На одній із вулиць щонайменше в 6 багатоквартирних будинках вибиті вікна і двері, пошкоджені стіни та балкони. Загиблих і поранених немає, повідомили у Нацполіції області. Зранку місцеві виносили скло зі своїх квартир та прибирали прибудинкову територію. Дехто вставляв нові склопакети. І кот прямо ко мені заліз і прямо сюди. І прямо влізав мені. І кіт прямо до мене заліз і почав ховатися. Зазвичай він спить он там, у кутку. А тут почав тулитися. Відштовхую його, а він тулиться. І тут, як почались вибухи, напевно, він відчуває щось. Квартира стане плачевна. Вікна повилітали від взриву. І було пошкоджено майно, також кафель відлетів, пошкоджена техніка побутова. І це... Може, це так Бог розпорядився, що ми не спали, що ми чули повітряну тривогу і зайшли в коридор, де є дві стіни, там сховалися. Буду старатися убирати і оце це таке, щоб було, щоб люди не різалися. У сусідньому будинку 15 людей ночували в підвалі, котрий обладнали заздалегідь. І не дарма, каже мешканець будинку Тимофій. Укриття міцне і надійне, але вентиляційна система потребує ремонту. Це довели представникам міської влади ще в суботу зранку після першої атаки району. Наразі чекають на допомогу. А в триповерховому будинку, що потрапив під ракетний удар, наступного дня комунальники продовжили розбирати завали в квартирах та прибирати навколишню територію. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененко, Суспільне, новини Запоріжжя.